30 картин живопису та графіки тернопільського художника Миколи Мамчура експонуються у художній студії «Пікассо». Більше у сюжеті Ірини Демчук. Людина духовна не стане байдужою до долі країни, і мистецтво цьому допомагає, воно підтримує та дарує позитив, каже художник Микола Мамчур. Така студійна творчість – річ поки що не дуже звична в Україні, проте за кордоном досить поширена. Микола Мамчур не лише визнаний художник, а й майстер спорту з боксу, рукопашних боїв, володар чорного поясу з контактного карате. У 1986 році організував громадську організацію «Спортивно-мистецький клуб «Сакура». Роботи Миколи Мамчура є у приватних колекціях України, Польщі, Німеччини, Канади, Америки, Швеції, Англії. Тривалий час художник жив і працював у Нью-Йорку. Коли робиш експозицію, це не тільки показуєш це людям, ти сам бачиш, що і як відбувається. І я якраз змішав ті роботи, які робилися в Сполучених Штатах Америки, з тими, які робились вже тут, на теренах України, зокрема, присвячені подіям на Сході. Принаймні, початку тих подій на Сході. От. І тим чудовим людям, яких я знав тут, коли їздив з Юрієм Михайловичем на Схід. От тут і його портрет. Це надзвичайні люди, патріоти. І коли я після Сполучених Штатів Америки побував там, я відразу зрозумів, що я правильно вчинив. Я почав гордитись тим, що я українець. От коли бачив цей наш настрой наших людей на те, що вони хочуть і можуть, і мають сили міняти щось в державі, ну і заодно в собі. І от я зробив таку виставочку. Тут от історії, розписані людей, які живуть в Америці. Міграція, вона буває різна, буває вимушена міграція. Тут є такі люди, які виїхали по вимушеній міграції. Звичайно, вони від того страждали, мучилися, вони хотіли повернутися додому, але обставини складались так. Тематика виставки актуальна і в наш час. Тут є дві серії портретів, які символізують нашу тернопільську міграцію за межами України та Америки. Експонуються також портрети тих українців, які зараз захищають Україну на Сході. Ті портрети, які тут є, це наші земляки. Це і командир батальйону «Тернопіль» Катрук Володимир Федорович, і Андрій Поляруш, це наш тернополянин, який служить в 24-й бригаді. Зараз вони знаходяться там, на Сході. От, хочеться побажати їм, звичайно, залишитися в першу чергу живими і успішно виконати свій обов'язок, який вони там, власне кажучи, виконують.